новини на першому діловому. З вами Марина Арзянцева. Вітаю. Україна зробила ще один крок на шляху до НАТО. Секретар РНБО Олександр Турчинов і генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг підписали угоду, яка передбачає поглиблення співпраці в галузі комунікацій. Наступний етап інтеграції – повна взаємосумісність національних збройних сил із силами НАТО. Керманич Північно-Атлантичного Союзу сьогодні взяв участь у засіданні Ради національної безпеки і оборони. Зібрання розподілили на дві частини – закриту і відкриту. Без преси західному гостю демонстрували чергові докази присутності російських кадрових офіцерів на Донбасі. А вже під телекамери говорили безпосередньо про потребу Києва зблизитися з європейськими і американськими військовими партнерами. Остаточно вирішуватимуть долю нашої держави усім миром, Петро Порошенко обіцяє після узгодження армійських стандартів винести питання про членство в НАТО на референдум. Уявіть собі, що 2 роки тому курс на євроатлантичну інтеграцію підтримали, шановний пане генеральний секретар, 16% українців. 16. Рік тому ця цифра стрімко наближалася до 50%. Зараз кількість українців, які підтримують євроатлантичну інтеграцію, вже перевищує 60%. НАТО і надалі підтримуватиме Україну на шляху до реформ. 5 цільових фондів забезпечують практичний внесок в таких галузях, як командне управління, кіберзахист, логістика та медична реабілітація. Ми також надаємо радників для Міністерства оборони і Генерального штабу. Це дуже важливо для модернізації і реформування вашого війська і загалом для України. Це також частина нашого партнерства і нашої оперативної сумісності. На Донбас миротворців. Про такі плани повідомив президент України Петро Порошенко. Серед основних завдань миротворчої місії – забезпечення виконання Мінських угод. Переговори щодо можливості введення миротворців можуть відбутися у Нью-Йорку під час Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Для забезпечення сталого режиму деескалації ми маємо запровадити миротворців, які мають забезпечити на першому етапі свої функції на режимі на лінії зіткнення і негайно через декілька тижнів перейти на режим забезпечення деескалації вздовж лінії державного кордону між Росією і Україною. Закон про санкції України проти Росії набув чинності. Документ опублікували у газеті «Урядовий кур'єр». У списку, що на сайті президента України, зазначені 400 фізичних та 90 юридичних осіб з Росії та інших країн, до яких Київ застосував спеціальні економічні обмеження. Їх звинувачують у причетності або лояльному ставленні до анексії Криму та конфлікту на Донбасі. Токіо та Лондон тепер в Україні. Ціни на продукти в анексованому Криму зросли до рівня найдорожчих столиць світу. За словами Міністерства курортів і туризму окупаційного уряду, продовольство в Криму найдорожче в Євразії. При цьому рівень життя значно впав. Причина – продовольча блокада півострова, яка триває з 20 вересня. Несолодко живеться і на непідконтрольних Україні східних територіях. Продовольство, кажуть місцеві жителі, дорожче щодня, відколи бойовики запровадили плаву курс рубля. Українську валюту обмінюють за завищеним курсом 2 рублі за гривню, а вартість навіть сезонних товарів – захмарна. Українські підприємці і досі сплачують візне миту за експорт до США. Хоча там ще влітку відновили систему преференцій для майже 4000 найменувань наших товарів. Що саме хочуть купувати американці і чому наші виробники не використовують пільги – далі у сюжеті. Продукція металопрокату, хімічної промисловості, машинне устаткування, електроніка та навіть лижі. Продає Україна до США на пільгових умовах. Та в Мінекономрозвитку нарікають. Деякі підприємці все одно продовжують сплачувати мито. Рівень недовикористання в середньому становить порядка 70%. По деяких товарних позиціях у нас 0% використання цієї преференції. Тобто товари, які заводилися в США, вони заводилися з оплатою повністю ввізного мита. Тобто що це означає? Це означає про те, що український бізнес не знає про те, що він має право скористатися цими преференціями. Тому в планах чиновників велика просвітницька робота з нашими бізнесменами. Бо саме вони мають нагадувати американським партнерам про безмитний режим для своєї продукції. Більше того, на прохання виробників можна розширювати список товарів, зокрема й продуктів харчування. Американці вже купують наш мед та соняшникову олію.
показуємо для бізнесу дорожню карту, як можна попасти на полички в американські супермаркети. Привабливий український товар не лише своєю ціною. Експерти кажуть, задешево американці купують лише сировину. За вже готову високотехнологічну продукцію готові заплатити немало. Традиційні наші технології, які заходять на ринок США і користуються там великим попитом, тому що альтернативи їм немає. Або є альтернатива, яка є набагато дорожча. Але це є поєднання і ціни, і технології. Та поки що левова частка нашої продукції не відповідає вимогам іноземних імпортерів. Тому допомогти Україні з модернізацією виробництва готовий Євросоюз. 90 мільйонів євро допомоги від Євросоюзу планує залучити Міністерство регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства для проведення земельної реформи. Ці гроші спрямують на розвиток громад, а саме консультаційну допомогу, побудову інфраструктури та підготовку інвестиційних пропозицій у рамках реформи. На місця передадуть майже усі питання щодо управління землями, міністерство лише здійснюватиме нагляд. Повноваження будуть щодо розпорядження землями, тобто передачі їх в оренду, у власність, відповідно до чинного законодавства. А якщо мова йде про громадян, то ця передача в оренду і власність може відбуватися без аукціону, може, в принципі, і за аукціоном, але це вже воля, скажімо так, громади. А якщо мова йде про передачу земель юридичним особам, тобто комерційні, промислові землі, то тільки і виключно через аукціони. Сьогодні у Брюсселі міністри внутрішніх справ країн ЄС обговорюють мігрантську кризу. Урядовці розглянуть квоти на розміщення 120 тисяч біженців. Одним із транзитних пунктів стала Хорватія. В Балканській країні перебуває майже 30 тисяч людей. Офіційний Загреб організовує автобуси, що перевозять мігрантів до кордонів зі Словенією та Угорщиною. Остання вже відгородилася від Сербії колючим дротом і бетонною стіною. Нині такі самі укріплення Будапешт зводить на кордоні з Хорватією. Поки будівництво захисних мурів триває, тисячі біженців продираються до омріяної Європи. Лише за вихідні з Угорщини до Австрії їх прибуло 10 тисяч. Нові докази присутності російських військ у Сирії оприлюднив Пентагон. Американський супутник сфотографував із повітря аеродром у Латкії. На світлинах із легкістю можна розпізнати винищувачі та штурмовики Су-24 і Су-25. Такі є на озброєнні у військово-повітряних сил Росії. У Вашингтоні наполягають, окрім бойової авіації та вантажних літаків, на аеродромі зафіксували 36 бронемашин, 9 танків та 2 системи протиповітряної оборони. Москва ситуацію поки ніяк не коментує. Тим часом у Дамаску опозиція напередодні обстріляла з мінометів російське посольство. Впавши на територію диппредставництва, міна увійшла в землю. Жоден зі співробітників не постраждав. Українсько-російські відносини досягли дна. За даними Всеросійського центру вивчення громадської думки, ворожими двосторонні відносини назвали 29% респондентів. Таких високих цифр соціологи не фіксували з часів розпаду Радянського Союзу. Ще 38% певні, між Києвом і Москвою існує велика напруга. Дружніми країни вважають лише 4% опитаних, торік таких було 10%. Більшість росіян оголосили, Кремль не повинен змінювати політичний курс заради налагодження діалогу з Україною та західним світом. Продовжувати підтримку донбаських сепаратистів ціною дружби з усім світом готові 58% громадян. На цьому все. Вам бажаю вдалого завершення робочого дня і бережіть себе. До зустрічі. Одяг ведучих наданий must have.